Всім привіт! Вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. З минулого року у мене залишився один незакритий, але анонсований штальт. Я обіцяв розповісти про збільшену кнопку запобіжника для міні-карабіну Ruger 10-22. Це кнопочка, от яка, бачите, кнопочка, від американського виробника Power Customs. Кнопка збільшена в боковій проєкції, вона більше виступає за межі даного спускового механізму, а також в неї на пару міліметрів збільшена та площа, на яку ми натискаємо пальцем при знятті зброї з запобіжника. Ну і крім того, от, бачите, є на поверхні ще така насічка, яка робить кнопку більш шероховатою і запобігає зі сковзуванню пальця, особливо якщо ви стріляєте в рукавичках. Я не буду втомлювати вас переглядом розбирання ударно-спускового механізму, бо для заміни запобіжника потрібно цілком розібрати ВСМ. Я встановлю цю кнопку без фіксації відео, покажу тільки фрагментарно, початковий етап і кінцевий. А потім, після встановлення, поклацую і скажу своє суб'єктивне враження від неї, наскільки це потрібний і корисний тюнінг-гаджет для вашого карабіна. В комплекті з кнопкою поставляється два ключі, отаких от, і штифт, який допомагає здійснювати збирання деталей ударно-спускового механізму. Ключі потрібні для того, щоб зняти ці от збільшені предстановленням запобіжника, зняти ці збільшені площадки, а потім поставити їх назад. Отак, власне. От. І от сам корпус. Тобто збільшений запобіжник, по суті, складається з трьох частин основного тіла, двох бокових площадок збільшеної площею поверхні, ну і гвинтів, які використовуються при встановленні затяжці цих площадок. Для тих, хто вирішить таки міняти запобіжник, покажу невеличкий лайфхак, як можна спростити цей процес без повного демонтажа і грання з планжером, який знаходиться під запобіжником. Значить, оригінальний запобіжник потрібно повернути десь на 1/4-1/5 навколо своєї осі назад. Таким чином, тільки будьте уважні, він висковзує. Далі він легко продавлюється, трішки, повністю не треба, перестане ковзати. І на його місце одразу заводимо той запобіжник, який будемо міняти. Отак, бачите, по суті виштовхнувши. І от. Досить таки простим рухом запобіжник стає на місце. Єдине, на що варто звернути увагу, коли ви вже будете заморочуватися, щоб у вас цей запобіжник новий не перекрутився там в посадочному місці. Він повинен стати отак, як він став, докладно. Повернувся, став і все. Це його положення. Ще одне дуже важливе застереження для тих, хто вирішить собі встановлювати подібний комплект. Значить, коли ви остаточно будете монтувати площадки і затягувати їх, ви повинні звернути увагу, щоб сам корпус запобіжника не провертався, поки ви будете затягувати гвинти. Це дуже важливо. Затягувати гвинти потрібно, рухаючи ключі один назустріч одному, краще в такому от положенні, щоб не перевернувся корпус. Ну і дивіться, що ми маємо. Що я маю. От запобіжник. Бачите, наскільки збільшений важіль. От він не спрацьовує. Натискання, зрозуміло, він спрацював. Але цікаво інше. Повністю при спущеному курку я його вімкнути не можу. Але при зведенні курка, зверніть увагу, як веде себе запобіжник, він автоматично втоплюється до кінця і включається. Ну, як на мене, досить прикольна фіча. Запобіжник встановлений. Отак він виглядає.
в зборі. З одного боку. Так, профіль. Так, з іншого. Запобіжник як запобіжник. Сказати, що я бачу якусь суттєву перевагу, відверто я її не бачу. Тому такий досить спірний елемент тюнингу. І крім того, зверніть увагу, для того, щоб його встановити, мені довелося зробити дві виборки в цівці. Бо інакше ударно-спусковий механізм разом з коробкою в зборі не встановлювався б в цівку. Причому така сама ситуація, це макулівська цівка. Аналогічна ситуація, я поміряв, була б і для оригінальної цівки. Тому, ну, з точки зору затрат часу і переваг, які дає цей запобіжник, я б не радив його ставити. Ну, хіба додасте зайвої оригінальності своєму карабіну. Справа в тому, що сам запобіжник дуже на 10-22 зручно встановлений. І він в включеному стані виступає сильно. Тому зняти швидко карабін запобіжника, перенести палець на спусковий гачок можна і на оригінальному. На цьому в мене все. І до наступної зустрічі.